Добрий вечір. 17:40 за Києвом. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Сумна звістка з фронту. Поблизу Мар'їнки під Донецьком загинув нацгвардієць. Ще одного поранено. Напередодні, виконуючи бойове завдання, наші бійці підірвалися на ворожому вибуховому пристрої, повідомили в штабі АТО. І ще один військовий дістав поранення на Луганщині під час нічного обстрілу бойовиками селища Кримське. А вже сьогодні був поранений український солдат в районі Кам'янки на Донеччині. Загалом за добу 17 ворожих атак. Майже на кожну армійці відповідали адекватним вогнем. Точки найбільшої бойової активності – Попаснянський район на Луганщині і Талаківка у Приазов'ї. Гарячі також на північних і західних околицях Донецька. Під вогнем російських найманців – опорні пункти армійців неподалік Авдіївки, Кам'янки і селища Майорського. В останньому, попри постійні обстріли бойовиків, не припиняє роботу пункт пропуску. Окупанти тут нерідко влаштовують провокації, стріляють по наших позиціях за спин людей, які перетинають лінію розмежування. Про нелегкі будні КПП в репортажі Ірини Баглай. Отак приблизно ведемо спостереження постійно. Вон видно їхній прапор. Трьохколорний їхній. Цей чорний, синій і малиновий. Звідти напередодні й гатили бойовики з СПГ протитанкового гранатомета у бік наших позицій перед Майорськом на Бахмутській трасі. Бо якраз був на чергуванні і перше пішло. Два недольота було. Третє СПГ перелетіло, але не зірвалося. Але так само було направлено в сторону наших позицій. Найманці одразу відкрили вогонь і 73-го калібра. Навіть профілактичний постріл зеленки, ну це нормальна практика будь-якої армії, так, майже не робилося. Тобто зненацька, ребята, получите. Вони закриваються клапан, тоді вони починають працювати. БМП, копійка, БХ є, СПГ є в них. Клапан – по-військовому пропускний блокпост. Саме там бойовики ховають своє озброєння. Найскладніший час для українських солдатів – ранок, коли російські найманці цілять з гармат по сусідній Жованці, прикриваючись чергою мирних людей, які виїжджають на підконтрольну Україні територію. Вони починають з копійки по них роботати, пулемети, стрілкотня, автомати таке. СПГ теж летить в їхню сторону. Вони не можуть просто дати відповідь. Бо люди вже знаходяться тут на території. З 8 години ранку, як тільки відкривається контрольно-пропускний пункт Майорськ, тут рух не зупиняється. За моєю спиною люди, які з окупованої території їдуть на підконтрольну Україні. Про своє життя на окупованій території люди з черги розповідають неохоче. Даються знаки години очікування. Кілька десятків кілометрів людям доводиться долати годинами. Так тяжело, да, йти? Нормально. А куди добираєтесь? Очень долго. Пять часов. Пять часов мы стоим. Это нереально, девочки. Вот такая погода, холодно, одеваемся. От бабулечки. Чи не щодня лінію розмежування тут в обидва боки перетинають до 7 тисяч людей, здебільшого літніх. З окупованих територій вони їдуть до мирної України за пенсіями. От нищеты, пенсії, за пенсії. Работали для України, на Україну. Її закривають. Ні, обратно відкриваємо. Ну, живемо середина на середину. Же, і там, комнату, і да? Тут. Ну, а де там дом? Ну, де? От я прийду. Ну, дайте мені комнату, я буду там жити. Ну, де я там буду жити, правильно? Здесь я родилась і заработала квартиру, правильно? Частину отриманих гривень одразу витрачають, купують українські товари. Кажуть, молоко, м'ясо тут дешевше, але багато у торбині з собою не провезеш. Звісно, з продуктами, а як ж? Чому з продуктами тут покупають продукти? А за що я куплю? За ті 2000, які мені дають? Які? Ну, денеровські. Можна купити, ну правильно, буханку хліба і пачку солі. Зрідка хтось уже за постом під українським прапором наважується сказати, чекають на звільнення своїх домівок від бойовиків. Але не на камеру, остерігаються розправи вдома. То, що ви покажете, а потім мені там не жити. Так, боюсь, бо мені туди їхати, у сім'ю. Що можуть зробити? Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Євген Малярчук із Донецької області, новини, телеканал «Інтер». Добра новина для українських туристів. Україна та Об'єднані Арабські Емірати домовилися про безвізовий режим. Він запрацює вже з грудня цього року. Петро Порошенко і прем'єр-міністр країни, правитель Емірату Дубай шейх Мухаммед Біль Рашид Аль Мактум підписали відповідний меморандум. До речі, лише минулого року Арабські Емірати відвідало понад 112 тисяч українців. Втім, лише безвізом українська делегація не обмежилась. За результатами переговорів сторони домовились співпрацювати в енергетичній, військовій
військовій і космічних галузях. Також Петро Порошенко зустрівся з керівником одного з найбільших у світі портових операторів DP World. І той підтвердив наміри його компанії інвестувати в українську портову галузь. Олена Зайцева, яка на Лексусі збила на смерть 6 людей у Харкові, вперше побувала на місці кривавої ДТП. Вчора пізно ввечері там проводили слідчий експеримент. Дівчину привезли в автозаку і в наручниках. Вона показувала, як рухався її автомобіль того трагічного вечора. Вулиця Сумська. Поліція перекриває рух на розі з провулком Мечникова, де 18 жовтня ввечері сталося ДТП. Неподалік зупиняється автозак із головною підозрюваною Оленою Зайцевою. Це вона була за кермом «Лексуса», який, за попередніми даними слідства, їхав головною вулицею міста зі швидкістю понад 80 км на годину. На перехресті зіштовхнувся з «Фольксвагеном» і влетів у натовп людей, що стояли на тротуарі. Після арешту Зайцева відмовлялася давати свідчення, та на другий слідчий експеримент все ж приїхала. У темному капюшоні вона відвертає обличчя від камер та дуже тихо відповідає на запитання слідчого. Зайцеву просять показати, де саме на дорозі був її «Лексус» на під'їздах до перехрестя, до аварії. А можете трохи розтягнути, щоб бордюр видно було? 8.46. Слідчий експеримент швидко завершується. Його результати адвокатка Зайцевої не коментує. Як на ваш погляд, що сьогодні відбувалося? Я не даю коментарів. Слідчий коротко пояснює. Сьогодні проводився слідчий експеримент для уточнення показань підозрюваної. Це все, що я можу сказати поки. Всі обстоятельства происшествия по показанням підозрюваної. Що вона могла показати, вона показала. Вона давала сьогодні показання. Начальник обласного управління обіцяє не затягувати розслідування. Практически все, что было необходимо, уже сделано. Даже если, возможно, где-то какие-то затягивания с какими-то лицами, то скорее будет выделено какое-то производство для установления каких-либо фактов. Это либо там установление объективности там, и законности полученных прав, там, гонок и тому подобное. Но сам факт, я думаю, не будет затягиваться. Результати найважливішої автотехнічної експертизи, яка дасть відповідь на головні питання, у поліції обіцяють оприлюднити вже наприкінці цього тижня. Тоді і стане відомо, хто відповідатиме за смерть 6 людей. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. У Рівненському апеляційному суді сьогодні вирішували долю ще одного водія, під колесами якого загинули 3-річна дівчинка та її дідусь. Захист просив відпустити його під домашній арешт, а прокурори наполягали залишити підозрюваного в СІЗО. Інна Білецька розповість, що врешті вирішили. Ця моторошна аварія на Рівненській об'їзній трапилася тієї ж ночі, що й трагедія у Харкові. Позашляховик, за кермом якого був 50-річний громадянин Азербайджану, житель Рівного Етібар Ясин Оглемірзоєв, вилетів на зустрічну смугу і протаранив «Жигулі». Його водій, літній чоловік та його 3-річна онучка буквально вилетіли з автівки. Дідусь загинув на місці, а дівчинку і ще одного пасажира відвезли до лікарні. Там дитина померла. В крові Мирзоєва експертиза виявила алкоголь. Його вміст перевищував норму у 5 разів. Міський суд відправив Етібара Ясиноглу до СІЗО. Нині адвокат в апеляційному суді просив про зміну запобіжного заходу. Мовляв, прокурор не навів аргументів, які свідчать про те, що Мірзоєв може ухилятися від слідчих дій. І це не єдина причина, стверджує захисник. Мірзоєв, який вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання і сім'ю, хворіє на цукровий діабет і потребує догляду в умовах спеціалізованих медичних закладів. Чому підозрюваного слід залишити під арештом, суду пояснює прокурор. Мірзоєв, в свою чергу, тиснув на свідків і намагався перешкоджати кримінальному провадженню. Мірзоєв під час дорожньо-транспортної пригоди перебував в стані алкогольного сп'яніння. Та найбільше усіх присутніх на засіданні ошелешила заява дружини загиблого водія і бабусі загиблої дівчинки. Я не розумію, хай відпустять під домашній арешт. В зв'язку з тим, що він хвора людина. І ми всі ходимо під Богом. Проте суд клопотання адвоката не задовільнив. Етібар Ясиноглу Мірзоєв залишається за ґратами. Звідки таке прагнення потерпілих полегшити життя тому, хто убив їхніх рідних, вже жваво обговорюють користувачі соцмереж. Не виключають, що міг мати місце і підкуп, і залякування. Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Ніч контрабанди цигарок. Румунські поліцейські затримали закарпатських контрабандистів. Українські прикордонники теж виявили кілька десятків пакунків із цигарками. А у Словаччині розпочався судовий процес над ділками, які перекидали цигарки з України за допомогою катапульти. Про все це детально Марина Коваль.
Уночі румунські прикордонники помітили рух біля кордону з Україною. Двоє чоловіків у водолазних костюмах намагалися втекти. Аби їх зупинити, румунським поліцейським довелося відкрити вогонь у повітря. Водолазами виявилися громадяни України. Саме у цьому місці, по річці Тиса, проходить державний кордон. І контрабандисти переправили через нього 20 пакунків із цигарками. Орієнтовною вартістю майже 900 тисяч гривень. Які цигарки знаходяться всередині? Джин Лінг, Мальборо Біле, не знаю. У Мукачівському прикордонному загоні, кажуть, за інформацією румунських колег, проводять службову перевірку і додають, тієї самої ночі теж на румунському кордоні помітили контрабандистів. Вони намагалися переправити пакунки, в яких було 12 тисяч пачок цигарок, але затримати зловмисників не вдалося. Під час патрулювання прикордонного я помітив рух осіб, які несли на собі пакунки і швидко рухались від державного кордону. Коли вони побачили, що їх починають переслідувати прикордонники, вони покинули пакунки і здались до втечі. І ще один подібний випадок стався на українсько-словацькому кордоні. Про це повідомляє словацька преса. Місцева прокуратура передала до суду справу контрабандистів, які доставляли цигарки за допомогою катапульти. Після появи цієї інформації у соцмережі з'явилися ось такі фотожаби. Катапульта була встановлена на території України, де саме українські прикордонники не знають. Затримано 9 словаків, серед них двоє колишніх працівників тамтешньої прикордонної служби. У кожного було своє завдання – попереджати про патрулі на кордоні, приймати товар, зберігали контрабанду у приватному будинку. Там чоловіків і затримали. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпаття. Проект бюджету на наступний рік антисоціальний. З такою заявою сьогодні виступили депутати об'єднання «Жінки за мир». Вони представили свої пропозиції до головного кошторису країни. Піднять прожиточний мінімум до 3200 гривень, мінімальну зарплату до 5000, мінімальну пенсію до 3500 гривень. Підняти всі соціальні пособи для наших діток, мамочок, переселенців і тих людей, хто нуждається в защиті держави. Смертної кари для виконавця нью-йоркського теракту вимагає Дональд Трамп. ФБР отримала першу інформацію про його мотиви, а конгресмени вирішили позбавляти паспортів за прихильність до терористів. Про наслідки американської трагедії Дмитро Анопченко. Впродовж минулої доби силовики по крихтах збирали інформацію про Сайфула Саїпова. Найбільше їх цікавив мотив, а ще чи немає спільників. Після допитів з'ясували, скоїти злочин він задумав ще торік. 2 місяці тому точно вирішив, що використає вантажівку і спеціально обрав для теракту Хеллоуін, аби жертв було побільше. Його надихнули на скоєння злочину відео ісламістів, які він передивлявся, плануючи теракт протягом 2 місяців. Він також визнав, гарантував вантажівку ще 22-го числа, щоб практикуватися. У справі Саїпова вже розпочалися судові засідання, куди нападника привозять в інвалідному візку. Під час арешту його поранили поліцейські. Звинувачення у тероризмі, ймовірне покарання – довічне ув'язнення або смертна кара. Але президент Трамп наполягає жодних варіантів. Мовляв, терорист не заслуговує на життя. У Твіттері президент повідомив, Саїпов попросив повісити прапор ІДІЛ у своїй палаті у шпиталі. Трамп написав, виділивши великими літерами, йому треба присудити смертну кару. А на час слідства Трамп навіть готовий відправити нападника до сумнозвісної військової в'язниці Гуантанамо. Покарати можуть Узбекистан, звідки Саїпов емігрував до Сполучених Штатів. Речниця Білого Дому Сара Сандерс зізналася журналістам, не виключає, що цю країну внесуть до чорного списку тих держав, громадянам яких взагалі заборонений в'їзд до Сполучених Штатів. А Палата представників Конгресу вже проголосувала за зміни до законодавства. Держдепу дали право забирати американські паспорти у тих, хто є членом терористичних організацій або ж підтримує їх. Щойно за це проголосує Сенат, нововведення запрацюють. На цьому тлі країну відверто налякали новини, коли з приміткою терміново повідомили, хтось відкрив вогонь по людях у Колорадо. Є загиблі та поранені. Але згодом поліція підтвердила, ісламісти ні до чого. Чоловік влаштував стрілянину біля гіпермаркета на околиці Денвера. Загиблих 3. Втім, це не теракт. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
У Конгресі США оприлюднили докази впливу Росії на останні президентські вибори. Своє свідчення у Комітеті Сенату у справах розвідки вже два дні дають юристи Twitter, Google і Facebook. Лише у жовтні 2016-го у соцмережах виявили понад 6 мільйонів фейкових облікових записів і мільйони дописів. Оплачені матеріали, іноді з помилками в англійській мові, були спрямовані проти кандидата від Демократичної партії Гіларі Клінтон і грали на руку Дональду Трампу. Російський слід також знайшли в Інстаграм. Як виявилось, передвиборну рекламу, яку до президентських виборів США розміщували особи, пов'язані з Росією, могли бачити близько 20 мільйонів американців. Не лише в американські вибори, але й в голосування про вихід Британії з Євросоюзу могла втрутитись Росія. Про це повідомляє авторитетна британська газета The Guardian. Слідство у справі розпочала спеціальна комісія. Вивчають фінансування агітації щодо Брекзиту. Зокрема, звідки взяв гроші один із головних спонсорів кампанії мільйонер Аарон Бенкс. За законом було заборонено фінансувати агітацію за Брекзит з-за кордону. Тож комісія має перевірити, чи справді гроші, виділені Бенксом, надходили саме від нього. А не з Росії. У Мадриді розпочався суд проти ініціаторів незалежності Каталонії. Лідер регіону Карлес Пучдемон на засідання не з'явився. Він зараз у Брюсселі. А от один із відсторонених міністрів погодився співпрацювати зі слідством. Олена Абрамович розкаже більше. Усунені від влади каталонські міністри та депутати стали прибувати до суду з 8 ранку. Їх звинувачують в організації бунту, повстанні проти влади та розкраданні державних коштів. З'явилися не всі. Екс-президент Карлес Пучдемон та четверо міністрів залишилися у Брюсселі. Їх адвокат наполягає на допиті на відстані. Атмосфера там не дуже хороша, тому краще тримати дистанцію. Є можливість, і я вже мав таку практику, щоб іспанських слідчих прислали до Бельгії або організували відеоконференцію. Закон це дозволяє. Якщо ж Іспанія вирішить зробити запит на екстрадицію, то в європейському законодавстві є чимало пунктів, що дозволяють її оскаржити, запевнив адвокат. Тим часом суд дозволив 6 депутатам відкласти допит на тиждень. Допит призупинили, аби дозволити нам краще підготуватися до захисту у наступний четвер. І щоб ми також могли надати додаткову інформацію. Що ж стосується міністрів, прокуратура забажала арештувати усіх, за винятком одного – міністра культури. Він пішов у відставку перед проголошенням незалежності Каталонії і погодився співпрацювати зі слідством. Поки у суді тривав допит, під стінами будівлі зібралися прихильники незалежності. Серед них і колишній президент Каталонії. Ми усі тут зібралися, щоб підтримати членів уряду та парламенту. З боку багатьох наших людей є відчуття несправедливості. Суди та насилля не вирішать конфлікт між Іспанією та Каталонією. Тим часом сотня академіків та євродепутатів звернулися з відкритим листом до очільників Єврокомісії та Євроради з вимогою відреагувати. Порушення основних прав і свобод, які перебувають під захистом європейського законодавства, не можуть бути внутрішньою справою держави, наполягають автори. Утім, міська рада Барселони визнала відсторонений каталонський уряд легітимним. Та все ж незалежність не підтримала. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Понад тонну кокаїну конфіскували в Німеччині. Спільну операцію з вилучення сніжка провели правоохоронці Іспанії та Німеччини у порту Бремена. Три місяці тому копи дізналися, що іспанська компанія з офісами в Севілії та Малазі закупила наркотик у Колумбії. Кокаїн транзитом через Бремен мав прибути у порт Альхесітас на півдні Іспанії. Кокс перевозили під виглядом будівельних матеріалів у звичайному контейнері з гіпсокартоном. Гучна відставка у британському парламенті. Міністр оборони пішов з посади через випадок 15-річної давнини. Тоді він намагався покласти руку на коліно молодій журналістці. З подробицями скандалу Світлана Чернецька з Лондона. Це абсолютно несподівана відставка. На тлі інших історій про сексуальні домагання у британській політиці ця доволі невинна. 15 років тому за вечерею на з'їзді консервативної партії депутат Майкл Феллон кілька разів намагався покласти свою руку на коліно молодій журналістці. Сама Джулія Гартлі Брюер про той інцидент згадує зі сміхом. Мовляв, довелося пригрозити ляпасом. І на цьому історія скінчилась. Про той випадок стало відомо два дні тому і схоже, що він далеко не єдиний в минулому Феллона. Вже колишній міністр оборони визнає, не завжди поводився гідно.
Культурна поведінка з роками змінюється. Те, що допускалося 15-10 років тому, просто немислимо тепер. У минулому я поводився в кількох ситуаціях нижче стандартів Збройних сил. І я вважаю, що було б неправильно залишатися міністром оборони і очікувати від військових найвищих норм поведінки, якщо мені не вдалося їх дотримуватись. Дуже вірогідно, що це кінець політичної кар'єри 65-річного Майкла Феллона. Він політик з величезним стажем, був замміністра ще в уряді Маргарет Тетчер. Наступника Феллону вже обрали. Головою воєнного відомства Тереза Мей призначила 41-річного Гевіна Вільямсона. Це геть несподіваний крок. Вільямсон ніколи не займав міністерських посад та не має військового досвіду. Втім, вважається молодою зіркою британської політики і довіреною людиною прем'єра. До сьогоднішнього дня він займав посаду так званого батога партії, стежив за дисципліною депутатів, яка останнім часом не надто задовільна. Секс-скандал розростається з кожним днем. Стають відомими дедалі більше прізвищ депутатів та членів уряду, яких звинувачують у домаганнях. І наступним на вихід може бути ще один міністр, друга людина в уряді після Мей – Деміан Грін. Він теж намагався схопити молоду жінку за коліно кілька років тому, а потім написав їй двозначне повідомлення. Загалом у списку депутатів, яких намагаються усіляко уникати співробітники парламенту, щонайменше 40 прізвищ. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Найвпливовішою жінкою планети, за версією Forbes, стала Ангела Меркель. Канцлер Німеччини утримує лідерство вже 7 років поспіль. На другому місці – прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей. На третьому – дружина мільярдера Біла Гейтса Мелінда. Гіларі Клінтон після програшу виборів з торішнього другого місця перемістилася аж на 65-те. Дочка нинішнього президента США Дональда Трампа Іванка посідає 19-ту сходинку. Небувалу угоду з нерухомості уклали в Гонконгу. Найбагатший бізнесмен мегаполіса Лі Кашин продав один із найвідоміших хмарочосів The Center за рекордні 5 мільярдів 150 мільйонів доларів. Новий власник будівлі – офшорний консорціум, зареєстрований на Британських Віргінських островах. 73-поверхову споруду зі сталевих конструкцій звели майже 20 років тому. Тоді будівництво обійшлося власникові у 380 мільйонів доларів. Собаку-робота зі штучним інтелектом презентували винахідники Японії. Він емоційно взаємодіє з усіма членами родини і піддається вихованню. Свою любов до господарів демонструє рухами тулуба, очей, вух, хвоста і при цьому ще й видає різноманітні звуки. Він здатний розрізняти слова похвали або навпаки дорікання. Щоправда, кожні 2 години собаку потрібно заряджати. Коштує такий песик 1700 доларів. Щасливе ведмеже життя після рабства і тортур. Близько 1000 знедолених ведмедів знайшли прихисток у хорватському містечку Кутерово. Місцевий житель Іван вирішив рятувати клишоногих, які постраждали від людської жорстокості, і відкрив для них притулок. Історію кожного свого підопічного знає на пам'ять. Ось кілька з них. 6-річна ведмедиця Млада Гора ласує улюбленими горішками. Самиця потрапила до цього ведмежого притулку після того, як її маму вбили мисливці. Тут вона не лише отримує харчі, а й належний догляд. Якщо ведмежата залишаються у дикій природі без матері, вони не здатні вижити самотужки. Коли люди знаходять їх, то не знають, що з ними робити. Ведмежий прихисток працює з 2002 року. Його заснували після того, як хтось із місцевих знайшов дитинча у затопленому гирлі річки. Незабаром кількість клишоногих почала зростати. Усіх стерилізують і розселяють на різні ділянки, залежно від вікової групи. Загалом площа притулку становить 2,5 гектари. Тут мешкають майже 1000 бурих ведмедів. І чи не в кожного своя сумна історія. Ці ведмеді вже не дикі. Колись малими вони жили в людських оселях. Дітям спершу дуже подобалося з ними гратися, а коли ті підростали і починали дряпатися та кусатися, їх доводилося вбивати. Проблема в тому, що люди хочуть виявити доброзичливість, але натомість роблять лише гірше. Вони не повинні чіпати те, що належить природі.
У середньому бурі ведмеді живуть до 40 років. Проте полювання знижує тривалість їхнього життя до 4-8 років. Також постійно зростає кількість тварин, що гинуть під колесами автомобілів. Тож притулок пана Івана допомагає ще й зберегти популяцію цього виду у Хорватії. Крім того, заклад відкритий для відвідувачів. Щороку сюди приїздить до 20 тисяч гостей. Вхід до ведмежого житла безкоштовний, а утримувати його допомагають благодійники та волонтери. Ганна Ільїних, Марина Балам, новини, телеканал Інтер. Вікторія Сікретс показали нову модель свого знаменитого фентезі-бра вартістю 2 мільйони доларів. Бюстгальтер виготовлений з золота і прикрашений 6 тисячами дорогоцінних каменів, серед яких діаманти і жовті сапфіри, два з них по 18 карат. Доповнило коштовну білизну кольє. Продемонструвати витвір публіці довірили 27-річній бразилійці Лаїс Рібейро. Щоб не відвертати уваги від бра, модель вбралася досить скромно – у чорні брюки і сріблястий відкритий топ. Ну, а команда «Подробиць» сподівається на вашу увагу о 20-й. Вони саме готують для вас випуск. А я бажаю приємного вечора і прощаюсь до завтра.